Неправильно. Мишко, я ще не закінчила. О! Залишилося обрати, що я хочу розбирати. Розкажи мені, мерші, що всередині твої. Оце так! Який багатий внутрішній світ! Я така розбірлива! Час іти на посадку! Сюди, сюди! Ой! Спокійно. Самі зберемо. Збирати – це як розбирати, тільки ззаду наперед. Випробування номер один. Ідемо на зліт. Штурвал на сей!
боявся. Ha ha ha!
ці звірі напускають. Скачи, скачи, мій понику. Сезону. Отож, до справи.
нічого ти Михасику не второпав. Так-так. Нова мітла. Чайку. Ой,
полетіла начебто. Годі, більше не літаю. Дитиною бути важко. Ховати хотіла.
Усе не так, усе інак. Ha!
Казочка до сну. Чергові нараді політичного консультанта. Не воно. Ні, не воно. Не воно, не воно, не воно, не воно, не воно. Ох, і нудота. Thank you.
А там що? А оце що? Хочу.
збирати. Сценарій. А що? Без сценарію ніяк? Люди ж знімають. Ну гаразд, гаразд. А про що кіно? Буде. Ні, таке кіно нам не годиться. Ось як треба. Оце я розумію. Кіно. Перша зустріч. Оце вже справжнє мистецтво. Кіно. Крик перемоги. Thank you.
Ну все, ти напросився. Будеш грати зі мною. Добре-добре. Але якщо я переможу, переможу, то ти увесь мій. У цей, ну, такий теніс. Теніс. Секрети перемог. Так он у чому секрет перемоги. Хто дужче крикнув, той і переміг. Улюблена передача. Телескоп. Програма на тиждень. Ха-ха-ха!
Удар, ще удар. Смійся тебе! Привіт, опери! Коли втратив кохання! Смійся тебе! Коли горе прийшло! Герой арени. Кіно для всіх. Секрети кухні. Заграй, баяне. Увага, ремонт. Фабрика голосу. Кіно для всіх. Удар, ще удар. Планета танців. Фабрика голосу. Пінгвіни проти ковбоїв. Герой арени. Баян для всіх. Кіно і баяни. Танці з ремонтом. Ривід голосу. Баян для всіх. Голос героїв. Фабрика баянів. Із технічних причин усі передачі скасовано. Так-так-так, і куди ж усі мультики позаховувались? Почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять, справжні не шпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку, Маша та ведмідь, ку-ку. Шукати мультики про...